Постійна підтримка Канади надихає українців захищати свою країну від агресії Росії. Про таке заявила президент Конгресу українців Канади Олександра Хичій після зустрічі з міністром закордонних справ Канади Франсуа Філіпом Шампані. Вона та ще понад 30 представників українських канадських організацій обговорили з ним підтримку України та санкційну політику Канади проти Росії. Окрім цього, президент Конгресу українців обговорила з міністром двосторонні відносини в галузі оборони та безпеки, а також пріоритети програми розвитку Канади в Україні. Канада залишається одним із найближчих союзників України, а постійна підтримка Канади є ключовим для зусиль українців захищати свою країну від агресії Росії. Українців та канадців пов'язує фундаментальний принцип, згідно з яким усі народи мають невід'ємне право на самовизначення, право на свободу та мир. Наша громада пишається відданістю Канади підтримувати ці цінності та народ України.